Знову рекорд і знову в Острозькій академії. Цього разу у Національному університеті до Дня Європи, який відзначають 17 травня, відбувся масовий захід. Християнська акція підтримки європейського вибору України «Духовно об'єднана Україна в об'єднану Європу». Студенти, школярі, священнослужителі усіх християнських конфесій України, учасники 7-ї Всеукраїнської олімпіади «Юні знавці Біблії» одночасно читали упродовж академічної години видатну пам'ятку сакральної культури – Острозьку Біблію. І поставив її Бог на небесній тверді. І поставив її Бог на небесній тверді. Щоб світили на землю. Щоб світили на землю. І володіли днем і ніччю. І володіли днем і ніччю. Вступним словом всіх присутніх привітав ректор Національного університету Острозька академія Ігор Пасічник. Ми сподіваємося, що ті слова із Святого Письма, які ми будемо повторювати, вони стануть тією дорогою, яка прискорить вступ України в об'єднану Європу. І це дійсно акція буде духовно об'єднана Україна в об'єднану Європу. Отже, я з великим хвилюванням і з великим сподіванням, що ця акція відбудеться, і що акція буде мати великий широкий резонанс у всій Україні, відкриваю і оголошую відкритою нашу акцію. На важливому значенні цієї події в нелегкий для країни час наголосив почесний професор і завідувач кафедри богослов'я Національного університету Острозька академія отець Рафаїл Турконяк. Ми сьогодні будемо читати Острозьку Біблію, застановимося над тим, скільки труду вклали наші діди і прадіди на те, щоб ця Біблія проявилася, шануємо її, і хай вона буде не лише на наших устах, але й в наших серцях. Після того, як було перечитано 28 фрагментів із книги книг, представник національного проекту «Книга рекордів України» Олександр Шустерук вручив диплом, який підтверджує встановлення рекорду у категорії «Масові заходи». 1475 осіб одночасно читали тексти Острозької Біблії. Наталія Середюк, Олександр Пахальчук, Андрій Молюський, інформаційна служба Острозької академії.